Я вітаю любителів спорту нашої області. Саме для них сьогодні на телеканалі СТС черговий випуск програми «Спорт-ревю». Вона знайомить наших постійних глядачів з найважливішими і найцікавішими подіями у спортивному житті Сумщини. Мова у ній зазвичай піде про голи, очки, метри, секунди, кілограми, про силу м'язів у поєднанні з силою духу, про рекорди, перемоги і поразки наших атлетів на престижних міжнародних, всеукраїнських і обласних змаганнях. П'ятий тур чемпіонату України з класичного хокею на траві серед жіночих клубних команд, матчі якого наприкінці минулого тижня відбулися в Сумах на полі стадіону в парку «Казка», мав поставити логічну крапку у доволі складному сезоні 2020-2021 років. Так склалося, що зустрічі попередніх турів, двох осінніх і двох весняних, вже визначили конфігурацію чільної трійки. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, сформована зі студенток і випускниць Сумдепу імені Макаренка різних років, вже після четвертого туру стала недосяжною ані для бориспільського «Колоса» ЦОП, ані для землячок з команди Інституту фізкультури педагогічного університету, які прагнули підтвердити закономірність свого минулорічного срібла національного чемпіонату. У матчах п'ятого туру сумчанка не відчула спротиву з боку хокеїсток Сумського державного університету, вигравши 14-0, а також молоді зі Здюшор «Динамо», яких переграла 9-1. А от студентки Інституту фізичної культури, схоже на те, вирішили, якщо не переможно, то у всякому разі гучно грюкнути дверима, завершивши основний час матчу з кращою командою України в нічию 2-2. І лише серія післяматчевих булітів схилила шальки терезів на користь сумчанки 4-3, яка саме у цьому матчі вперше у сезоні не дорахувала турнірних очок. У заключному матчі чемпіонату команда заслуженого тренера України Наталії Кукариної зустрічалася з бориспільським «Колосом» ЦОП, який вже забезпечив собі срібні нагороди двома перемогами над дівчатами сумського інфізкульту у другому турі 4-0 і четвертому 3-0. Третя зустріч цих команд у рамках сезону 2021, епізоди якої ви якраз і бачите, завершилася перемогою сумчанок з мінімальним рахунком завдяки голу Анастасії Воєводи на 13-й хвилині. Одразу по завершенні заключного матчу сезону відбулося урочисте вшанування чемпіонок і призерок національного хокейного чемпіонату. Сумчанка 15-й раз поспіль у історії клубу стає чемпіонкою України. Золоті медалі національного чемпіонату сезону 2021 гравчиням і тренерському персоналу команди вручали президент Федерації хокею на траві Сумської області Віталій Жиленко і начальник штатної збірної команди України з хокею на траві, представник Мінмолодьспорту України Олена Коротенко. Кращим захисником організатори чемпіонату України 2020-2021 року визнали Євгенію Мороз з Сумчанки. Її одноклубниця Юлія Шевченко одержала приз кращій нападниці чемпіонату України. Голкіпер бориспільського «Колоса» ЦОП Ірина Мележик визнана організаторами кращим стражем воріт в усіх командах. Форвард сумчанки Оксана Пономаренко стала кращим бомбардиром національного хокейного чемпіонату. А її одноклубниця Катерина Самоходченко одержала приз кращій гравчині чемпіонату України сезону 2021. Що ж до кращого тренера, то двох думок з цього приводу бути не може. 15 років переможних, 15 років поспіль. Наша команда, наші дівчата надають змоги своїм суперницям проявити і зайняти це золоте місце, яке вони отримали і до якого вони йшли дуже багато років. Тому я неймовірно щаслива, тому що зроблена дуже велика робота нашим штабом, нашим клубом, нашими всіми тренерами з нашої школи спортивної, нашим директором, нашими докторами, нашими партнерами, які нас завжди підтримують. Змінювалися дівчата, виїжджали за кордон, змінювались склади команд, але сумчанка на сьогоднішній день залишається сумчанкою. Чинна чемпіонка України у розділі фітнес-бікіні сумчанка Тетяна Поладич минулої неділі в Києві взяла участь у престижному міжнародному турнірі бодибілдерів NPC Worldwide Pro Qualifier, учасники якого – це понад 300 атлетів з 25 країн світу – розігрували так звані профкарти для участі у професійних змаганнях бодибілдерів. У розділі фітнес-бікіні понад 168 см підопічна віце-чемпіонки світу Ольги Назарової з клубу «Майстер Джим» посіла вельми престижне четверте місце. –
На чемпіонаті світу з боротьби дзюдо в угорському Будапешті аспірантка Сумського державного університету Анастасія Турчин у ваговій категорії 78 кілограмів посіла 5-те місце. На турнірному шляху вона і понам перемогла росіянку Ніоргуяну Нікіфорову, польку Бету Пакут. У чвертьфіналі поступилися чемпіонці світу француженці Мадлен Малонго, а у втішних сутичках виграла у ізраїльтянки Інбар Лінар, тим самим кваліфікувавшись для участі у Токійських Олімпійських іграх. У боротьбі ж за бронзу Турчин поступилися ще одній чемпіонці світу, японці Маме Умекі, посівши у підсумку 5-те місце. І це кращий результат серед українських дзюдоїстів за 6 днів змагань. Що ж до інших наших дзюдоїстів, які виступали на чемпіонаті світу, то випускник Глухівського національного педуніверситету Дальшот Халматов у вазі 60 кілограмів став глядачем після першої ж сутички. Випускники Сумдиу Георг Манукян у категорії 81 кілограм і Кеджаун Ябалі вага 90 кілограмів після другої. Пересіла на трибуну до глядачів після поразки у другій сутичці студентка Сумдиу Наталія Чистякова вага 70 кілограмів. Випускниця Глухівського національного педуніверситету запоріжанка Марія Скора і сумчанин Артем Хомула взяли участь у командних змаганнях, дійшли до чвертьфіналу, але у підсумку стали лише сьомими. Наприкінці минулого тижня в Києві відбувся турнір з боротьби дзюдо серед атлетів з вадами слуху, присвячений пам'яті героя України Дмитра Максимова, і дві вихованки заслуженого тренера України Оксани Квітченко здобули нагороди цих змагань. Єлизавета Сидоренко стала кращою у вазі 48 кілограмів, а Ганна Герман виборола бронзу у категорії 78 кілограмів. А тим часом перша українська столиця приймала змагання розіграшу Кубка України з пляжної боротьби і у активі сумчан бронза, яка дісталася відомому майстру самбо Кирилу Мачулі. Чемпіонка світу з панкратіону Вікторія Синявіна і ще одна сумчанка Аліса Канюк на харківському піску посіли 5-ті місця у своїх вагових категоріях. Двоє сумчан взяли участь у міжнародному турнірі борців вільного стилю в Оцлавці-Олковській, який відбувся у Польщі і зібрав на килимі представників 50 країн світу. Ілля Арчая у вазі 92 кілограми став другим, а Олександр Колдовський у ваговій категорії 125 кілограмів виборов бронзову нагороду. Студент Сумдиу Олександр Погорілко цими днями відзначився на двох змаганнях – в Бахмуті, на молодіжному чемпіонаті України, де визначався склад команди для участі в молодіжному чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Талліні 8-11 липня. Він став чемпіоном у бігові на 400 метрів з особистим рекордом 46,29, зробивши вагому заявку на те, що вже цього року розміняє на цій дистанції 46 секунд. Кількома днями по тому в турецькому Ерзурумі на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій у змішаній естафеті 4x400 разом з Олексієм Позняковим, Тетяною Мельник і Аліною Логвиненко він став переможцем і рекордсменом України 3 хвилини 15,46. А у чоловічій естафеті 4x400 з тим же Позняковим, Микитою Барабановим і Данилом Даниленком фінішував другим після команди Туреччини і результат української команди 3:03:40 – один з кращих за останні 5 сезонів. Повертаючись до молодіжного чемпіонату України з легкої атлетики в Бахмуті, відзначив бронзу Ярослава Демченка у бігові на 400 метрів 48,15. Срібну нагороду нашої жіночої команди у складі Лариси Голубовської, Аліни Богданової, Дарини Маслюк і Анни Цибульник у естафеті 4x100 метрів 48,70 секунди. Маслюк, крім того, посіла 4-те місце у бігові на 200 метрів 25,32, а Цибульник стала п'ятою на дистанції 400 метрів 58,57 секунди, пропустивши на четверту позицію ще одну сумчанку Євгенію Мучарову 58,46 секунди. Вихованець Білопільської ДЮ США Олексій Кирилін, який зараз виступає за Черкаську область, святкував перемогу у секторі для метання диска 54 метри 80 сантиметрів. Випускник, а нині аспірант Сумдиу, чинний чемпіон України у бігові на 800 метрів, як на змаганнях просто неба, так і під дахом Євген Гуцул, 10 червня на міжнародних змаганнях Motonet GP у фінському містечку Еспоо змагався на цій же дистанції, посівши друге місце, з другим, як для літніх змагань, результатом у своїй кар'єрі хвилина 46,83. Перемогу ж у цьому виді програми святкував британець Джошуа Лей, якому вдалося розміняти хвилину 46,1:45,99.
Цими днями чернівці приймали змагання першого етапу розіграшу Кубка України зі стрільби з лука. Сумське чоловіче тріо у складі випускників педагогічного університету Микити Шишкіна і Владислава Лісняка, а також студента СумДУ, бронзового призера Всесвітньої універсіади 2019 року Артема Овчинникова, святкувала перемогу у командних змаганнях чоловіків. Болгарська Софія цими днями стала місцем проведення змагань з пляжного волейболу у рамках однозіркового етапу світового туру. Участь у цих змаганнях взяли дві українські жіночі пари. Запоріжанки Ангеліна Хміль і Тетяна Лазаренко святкували перемогу, а сумчанки Марина Гладун і Світлана Бабурина посіли п'яте місце. Минулого тижня відбулася нарада керівництва Асоціації футзалу Сумщини з представниками тих команд, які планують взяти участь у літньому чемпіонаті АФС. Принципової згоди дійшли у тому, що ці змагання відбудуться у форматі 4 групових турнірів по 4-5 команд у кожній групі і плей-офф для визначення чемпіона і призерів. При цьому до вищої ліги увійдуть по 2 кращі команди з кожної групи, решта гратиме у лізі першій. Другий етап команди розпочнуть з чистого аркуша без урахування очок, набраних на першому етапі. На етапі другому груп буде 2, пара кращих з кожної після однокологого турніру у суперлізі проведе зустрічі плей-офф, невдахи ж у вищій лізі розіграють комплект нагород. Матчі літнього чемпіонату ФС відбудуться на базі «Барси» ввечері по буднях. У заключному матчі першості України з футболу сезону 2021 у першій лізі Липоводолинський альянс на полі Ювілейного в Сумах у рамках 30-го туру приймав Кременчуцького Кременя і після обміну голами розійшовся миром з командою, яка наступного сезону гратиме у другій лізі. Тож дебютний сезон у першій футбольній лізі України альянс завершив на 6-му місці з 51 турнірним очком. Чинний чемпіон України з футболу серед аматорів Миколаївська Вікторія з мінімальним рахунком виграла домашній повторний чвертьфінальний поєдинок плей-офф чемпіонату України у футболістів Сум, які, нагадаю, 5 червня на «Авангарді» святкували перемогу 2-1. Автором єдиного голу на 48-й хвилині став Аржанов. При цьому на 23-й хвилині Акімов не реалізував пенальті у ворота сумчан. Саме м'яч, забитий на полі суперника, і схилив шальки Терезів на користь Вікторії, яка 19 і 26 червня зіграє з Вовчанськом з Харківщини на півфінальні матчі чемпіонату України. Перший матч виїзний, другий – домашній для Вікторії. Футбольна команда «СумДепоу» імені Макаренка в Ірпіні на Київщині взяла участь у фінальній частині студентського чемпіонату України. На жаль, лише взяла участь. Підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка у напівфіналі зазнали поразки 0-2 від студентів Чорноморського національного університету з Миколаєва. А у матчі за третє місце педагоги поступилися 1-2 своїм колегам команді Тернопільського національного педагогічного університету, задовольнившись у підсумку четвертим місцем. Минулої суботи відбулися матчі третього туру обласного футбольного чемпіонату. У вищій лізі Глухівський Велетень з рахунком 2-1 переграв білопільського аграрника «Авангарда». Северинівський «Колос» з мінімальним рахунком взяв гору над Роменським рятувальником, а «Кроловець» Суху 2-0 переграв Токарівську Україну. На перших двох позиціях турнірної таблиці 6 очками після 2 зіграних матчів Охтирський «Нафтовик» і Глухівський «Велетень» замикає чільну трійку Україна з 4 очками після 3 ігор. Стільки ж у «Колоса», але у нього гірші додаткові показники. Що ж до ліги першої, то у ній лідер поступився Ямпільській «Дружбі» 1-2. Конотопський «Шахтар» ДЮСШ «Маміашвілі» з мінімальним рахунком переграв «Дружбу» Соснівську, а «Колос» Шосткінської ОТГ забив 3 м'ячі дублерам Глухівського «Велетня», пропустивши лише раз. Саме він і очолює турнірну таблицю з 9 очками на 3 очки, випереджаючи дублерів «Велетня» і «Конотопчан». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину червня 2021 року. За тиждень програма «Спорт-ревю» знову ознайомить вас з найцікавішими новинами спортивного життя нашої області. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте здорові і бережіть себе!